Колона ворожих танків сунула сільською дорогою просто на позиції прикордонників у Луганській області. Відстань у кілометр-півтора швидко зменшувалась. Це був ранок 24 лютого. Часу на роздуми в українських військових не було. Хлопцями здійснено ряд влучних пострілів по броньованій техніці противника. Внаслідок чого перший танк, який йшов, зазнав ушкоджень та зупинився, і відповідно вся російська колона, яка рухалася за ним, також зупинилася, що дало нашому підрозділу час та можливість для здійснення майбутніх подальших перегрупувань і маневрів. Віктор служив у Луганському прикордонному загоні з 2019-го. Вже в перші години повномасштабного наступу росіян військові отримали команду розгорнути протитанкову оборону на своїх вогневих позиціях. Боєць каже, тоді рашисти рухалися досить легковажно. Вони не ховалися і не думали взагалі, що зустрінуть якийсь збройний спротив з нашої сторони. Тому для них це було несподіванкою, і вони після цього, як ми їм завдали цей удар, дуже довгий час ще перегруповувалися, і вже після цього тільки почали свій рух. Ті постріли врятували майже сотню побратимів, згадує прикордонник. Влучно поцілили лише в один танк, перший, але він на години зупинив рух усієї колони з півсотні броньованих машин. Завдяки нашим діям і діям наших побратимів, які були в розрахунку, дало змогу нашому підрозділу десь орієнтовно 90 чоловік здійснити майбутні маневри та перегрупування. Дало це час, знову ж таки, 1,5-2 години для подальших дій. Віктор пам'ятає рішучість і твердий намір показати ворогу, що Україна не буде здавати свої території. Все місто, можна сказати, вони просто знищували артилерійським вогнем. Після цього вже, відповідно, танки йшли, а після цього йшла піхота, з якою ми вдало боролися під час виконання цих завдань. Це Віктор розповідає про Попасну, куди його підрозділ потрапив за кілька днів. Наші підрозділи Державної прикордонної служби знаходилися на в народі так званому нулі і були вухами і очами підрозділів Збройних сил, тобто якби і в деяких випадках коригували вогонь артилерії, виявляли першими броньовану техніку, так як ми були попереду, і передавали відповідно цю інформацію Збройним силам. Вони вже в свою чергу наявними своїми наявними засобами вже здійснювали ураження її. Було десь 1-8. Це як і живої сили, так і техніки. Але наші хлопці патрони і снаряди вліво і вправо не розкидують порівнянні з ними. Нині Віктор несе службу на Волинському кордоні. Тут у військових був час окопатися і збудувати бліндажі. Робити ж це на Луганщині, каже, було небезпечно та й ніколи. Російські дрони постійно вистежували українських військових, а потім ворог гатив по окопах. Хлопці наші борються до останнього, і це є великий плюс. Хочу дуже відмітити і отак от вдяку дуже велику висказати всім волонтерам, які допомагали. І, на мою думку, ця війна буде рано чи пізно, ми будемо всі святкувати разом перемогу. На кордоні з Білоруссю також не можна втрачати пильності, аби не допустити ворожих ДРГ з сусідньої держави. Юлія Зайцева, Андрій Гнатюк, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».